Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Якщо ви займаєтесь тою чи іншою справою, то вам обов'язково потрібна реклама. Чи можливо це зробити самотужки? Зараз ми дізнаємось, тому що до нашої студії ми запросили справжнього фахівця. Я би назвала вас навіть левом маркетингу, реклами та піару. Це Сергій Черпаков, фахівець з реклами, маркетингу та піару, керівник піар-агенції. Тож, наскільки реклама важлива на сьогоднішній день? І дуже хотілося б дізнатися, що люди отримують, коли починають думати про рекламу, про піар, взагалі про те, що повинно їх так чи інше підняти у цьому загальному такому поприщі, можна так його назвати? Ну, в першу чергу скажу, реклама – це двигатель торговлі, це було завжди і є і зараз. Особливо це актуально в наше час, коли інформаційне поле у нас переповнено, реклами достатньо, інформації там со всех источников льется, там и наружная реклама, соцсети, там, телевидение. И чтобы о себе заявить, выделиться или продать свою там услугу, то реклама 100% необходима. Вот. Если говорить о, например, о видах рекламы, то со временем, ну, особенно в наше время, она изменилась и стала более такой вот изощренной, сложной, интересной и, ну, одним словом, это сложный, я бы сказал. Потому что уже простые рекламы по типу объявления «купите у меня молоко, оно мне самое лучшее» уже не работает. Уже не работает. До речи, от хотела вас как раз запитати, що потрібно такого зробити, придумати, і чим можна заволодіти от той ринок, як можна взагалі використати щось таке прям, аби насправді ваша продукція і те, що ви робите, воно, можливо, і справді краще, аби от донести. І щоб вас зрозуміли правильно. Отут, тут, мабуть, задача номер один. Щоб вас зрозуміли так, як потрібно. Значить, в першу чергу, коли ми говоримо про те, щоб нас правильно поняли, я би назвав це, ми повинні нести свою правду. Тобто, коли ми продвигаем себя, свой бренд, либо свои услуги, то изначально мы должны создать правду, которая будет понятна нашей целевой аудитории. О чем это я говорю? То есть правда у каждого может быть своя. То есть у вас своя, у ваших друзей тоже своя правда. И вот когда мы ее создаем, вот эту вот информационную среду, мы ее должны качественно донести целевой аудитории, рассказать, кто мы, что мы, из чего мы состоим и почему мы интересны, почему нужно обращаться к нам или покупать наш бренд. Угу. Ну, насправді, багато років реклама існує, і кожного разу ми бачимо, що настільки вона змінюється. Колись одне щось працювало, потім це почало трансформуватися і підбиратись такі фрази, такі от якісь, ну, обороти, яких раніше не було. І взагалі, якщо ми колись розуміли, що десь хтось там, ну, щось придумав, так? Виробник насправді цього не використовує, але це такий хід рекламний, так? То зараз вже ми наїлися цього. Нам вже цього не потрібно, не треба. Всі ми розуміємо, що це просто хід, але хід цей не працює. Тобто ми вже навчилися аналізувати, навчилися розбиратися, де краще, де гірше. І тут, мабуть, от те, що ви сказали, буде працювати от на 100%, коли це буде правда. Але якщо всі будуть нести ту правду, то як же ви тоді серед усіх правдивих тих, хто все це використовує, ви можете бути першим і кращим? Смотрите, самая главная задача, если мы говорим о рекламе, это именно завладеть вниманием целевой аудитории. То есть, как я уже сказал, недостаточно просто рассказать о продукте, важно обратить на себя внимание. И для этого вот в современной рекламе используются ну, базовые ключевые моменты, это там, смешное, сексуальное и страшное. То есть, ну, это такая основа, база, которая использовалась всегда, но сейчас это особенно выделяется. То есть, как мы можем видеть именно в нашей рекламе, упоры делаются конкретно на вот эти вот вещи, о которых я сказал. Вот. Наприклад, ну просто цікаво. Пане Сергію, а можете ви от зараз, ну я не знаю, може сленг якийсь тут нам навести, як за приклад, може якісь варіанти реклами, де використовується одне, друге і третє? Да, ну
Первое, что бросается в глаза, например, когда мы едем по городу, видим кучу бордов, не обращаем внимания, что может нас привлечь? Голые люди. Это работало всегда и работает, особенно сейчас. Любой слоган поместите на, рядом с голой попой, уже обращает внимание. Та скоро вже і це набридне, я думаю, чи ні? Чи це я думаю, буде це, завжди? Це буде актуально завжди. Тобто люди завжди інтересуються темою сексуальності, інтересуються юмором. І ну, це ніколи не втратить своєї актуальності. Тобто на цьому буде строїтися завжди рекламні стратегії, піар-стратегії. А страшне? Страшне... Ну, например, так, чтобы вам придумать страшное. Ну, сейчас не готов сходу придумать. Вот все-таки смешное и сексуальное, оно сразу вот, бачите, ну, мабуть, да? Мабуть, працюють саме на таких більше моментах, бо страшне, то може в якихось сферах. Але у нас багато дуже страшного в житті, ми кожного дня і так стресів отримуємо достатньо. Можливо, це тільки тоді працює, коли дуже рівне життя, спокійне, врівноважене, і тут щось можна такого додати. Ну, от страшне, це, наприклад, медицинские препараты. То есть, если вы не будете пить наш продукт, то у вас будет все плохо. Ну, вот пример простой страшилки. Так, ну и, або там, например, на цигарках зі зворотнього боку, так, це там якісь можуть бути легені, які розклалися там, чи щось іще, так? Ну, как вариант. Можна і сказати, що це теж приклад страшного. Але ж, ну, чи люди від того ж палити, ще ніхто ще не покинув. Якщо працює щось одне, то може працювати і інше. Але все залежить від того, як людина налаштована на той чи інший час. З приводу швидкісного підходу до тої чи іншої справи, особливо в маркетингі та піарі, от якраз хочеться дізнатись, як так вистрелити швидко, аби ваша продукція і те, що ви робите, одразу завоювало увесь ринок, щоб вас знали всі і зверталися лише до вас. Чи це можливо на сьогоднішній день? Так, це можна. Ще хочу зробити небольшу ремарку, що між рекламою і піаром є суттєва різниця. Тобто, якщо ми говоримо о рекламі, це швидке інформування целевой аудитории. То есть что-то у нас происходит, что-то мы продаем, какое-то событие, мы об этом говорим рекламой. Пиар работает не так быстро. Если мы говорим о классической модели пиара, это работает со временем. Это то, как нас воспринимает наша целевая аудитория со временем. То есть то, вот ту правду, которую мы хотим донести, она со временем должна стать правдой и нашей целевой аудитории. Это работает... Как уже сказал, на это нужно время. Аудиторию нужно влюбить в себя. Підготувати. Підготувати, да. Підготовити, влюбити, і на це, як ви розумієте, любов одразу не приходить, якщо не любов з першого погляду. Но є ще таке направлення в піарі, як взривний піар. Це те, що працює швидко, швидко приносить славу, популярність і узнаваємість бренду. То есть это здесь работает, опять же, есть и смешное, сексуальное, и страшное, есть и более сложные приемы. Но самое главное, это то, что похоже на правду, с одной стороны, но в то же время мы задаем вопрос, а действительно такое может быть? А о чем это? Вот. И такое это обращает внимание, ну, например, классические примеры. Например, бабушки, старушки выходят на улицу и рекламируют, ну, скажем, зубную пасту. Да? То есть это вроде и правда, вроде паста нам и нужна, но в то же время, почему ее рекламируют бабушки? Почему они вышли на улицу? Почему они это делают? Это обращает внимание, это заставляет задуматься, почему они это делают, и, собственно, спросить, а что они вообще рекламируют? И тогда уже есть дополнительная технология раскрытия бренда, и мы уже обратили внимание и дальше рассказали, что же это было. Ну, это такой самый простой пример. Тобто наступний вид буде вже іншим, так? Тобто спочатку нам потрібно заволодіти аудиторією, так? Ми спочатку робимо такий, ну, стресовий такий момент, так? Тобто це незвіданість, це незрозумілість, ну і купа запитань, але в той же час є і той продукт, який нам необхідно побачити. Наступного разу ми вже будемо бачити цей продукт в дії, і, можливо, ця реклама буде серйозніше. Ну, цей хіт, так? Хіт, піар-хіт. Зараз ми про це говоримо. Піар-хіт. Да, це буде інше серйозніше, вже серйозніше вкладення в те, що ми робимо. Да, тут здесь самое главное, когда создается взрывной пиар, то есть первая задача – это обратить внимание и донести мысль.
То есть не просто обратить внимание, а должен быть подтекст. Ну, к примеру, вот такая акция в одном из банков, например, ночью ворвался, условно, преступник и начал там есть гамбургеры, да, скажем. А на это обратили внимание, во-первых, возникает вопрос, почему преступник пришел именно в это отделение, почему именно гамбургеры он ест, да. И когда человек смотрит, он видит вот эту вот обложку, то, что мы хотим ему показать. Но на самом деле смысл какой заложен? От ви розумієте, як ви можете? Ну, ні, ну якщо гамбургери їдять там ті, хто так, ну не знаю, про гамбургери, ж, мабуть, ну, гамбургери... ну так, тобто може щось там всередині, якісь, не знаю, смачні вони, чи що, вони так захопилися тим, що там були гамбургери, що забули, що, чому прийшли. Ну, можливо, так? Це один із варіантів, версія теж має місце бути. Но суть в чому? Отделення, яке працює ночі. То есть банк тобто хотел прорекламировать, да. что он работает даже ночью. Вот. И поэтому люди пришли именно в это место, потому что рядом ничего не работало. Здесь можно было прийти, согреться и перекусить. То есть оно такая вот абсурдная ситуация, в то же время и смешная, и в то же время показало то, что мы хотели показать. А вот має значення, яке це суспільство? Чи це менталітет український, наприклад, чи там американський? Так? Але ж ми повинні налаштовуватись, мабуть, на тих людей, які живуть на цій території. Бо якщо десь ми побачимо рекламу, яка була використана там метрами в іншій країні, можливо, у нас вона не спрацює. Чи ні? Чи це працює Конечно. Скрізь? Реклама під кожну там, город, страну, реклама создається, ну, вона видоизменяється. Тобто є якась основа, є концепція, але вона все одно міняється. Міняються слогани, міняються, як мінімум, люди, які на рекламі зображені, якщо вони там є. Например, если брать дальние зарубежья, то они очень разбалованные рекламы, там они настолько, извините, извращаются уже рекламой, чтобы обратить внимание. То есть порой читая эти новости, я понимаю, что вообще за бред такой пишут. То есть мы еще до этого, слава богу, не дошли, у нас немножко попроще, помягче, люди обращают внимание на какие-то ссоры, скандалы, битые машины и, там, и прочее. То есть пока у нас не нужно делать такое сложное и... ізощрені складні схеми. А скажіть, будь ласка, пане Сергію, чи вам доводилося в вашій практиці, у вашій діяльності використовувати щось настільки незвичне, щоб ви навіть сам дивувалися від того, що це за продукт і як же потрібно його подати? Ну, скажу так, в своїй роботі, якщо ми говоримо іменно о піарі і в тому числі взривному, любой проект начинается с того, что создается какая-то креативная составляющая. То есть нельзя просто взять готовую модель и применить ее к другому бренду. То есть если это работало у одного, не факт, что это сработает у другого. И тут сама фишка в том, чтобы обычную вещь преподнести необычным образом. Вот, поэтому, если хотите конкретику, приведу пример. Ну, фишка такая, что каждый проект, он все равно индивидуально подбирается, идеально придумывается идея, и нет такого блокнота, где я там открываю и смотрю, ага, для вас я сделаю вот это. Да, есть основа, которая работала, есть наработки прошлых акций, есть наработки коллег из других стран, то есть все это учитывается, но все равно в итоге это создается отдельная картина, отдельная такая акция, которая до этого еще не было. Ну и останнє питання, чи можна самотужки зробити усе це, про те, що ми з вами сьогодні говорили, бо я так розумію, що це робота величезної команди, і там не одна ідея розглядається, а багато, безліч. А якщо в людини немає можливостей, чи може вона сама придумати, втілити і зробити так, щоб звернули таки на вас увагу? Да, ви праві. Це робота великої команди. И в то же время, если человек хочет заниматься самостоятельно, есть более простые примеры. Можно взять, например, те же социальные сети и там выделяться, начать с этого. Это доступный продукт, который можно бесплатно использовать. И что, використовувати это смешное, сексуальное и страшное? Это можно 100% использовать, потому что когда целевая аудитория смотрит на две одинаковые страницы, ну, две ниши, да, то обращает внимание на ту, которая интересней. Это 100%, и люди у нас визуалы, они 100% обращают внимание на что-то смешное, сексуальное,
Ну, страшно здесь не очень подойдет. Ну що ж, тоді будемо керуватися тим, що ви нам сьогодні розповіли. Пане Сергію, дуже рада була, що ми таки розглядали такі прийоми, і, можливо, комусь знайомі вони, а можливо і ні, і люди візьмуть собі за основу і запишуть, що смішне, сексуальне і страшне таки працює. І саме головне, потрібно займатися піаром. Потому что, как я, любимая моя цитата, если вы не занимаетесь пиаром, то мнение о вас складывается без вашего участия. 100%. Поэтому занимайтесь, и тот, кто занимается, получает результат. Так, звичайно, за результат будем чекати. Чи це буде який, вибуховий результат? Это может быть и взрывной результат, и постепенный, смотря кто, какие ставит перед собой цели. Ну так, але він повинен бути обов'язково. І якщо ми будемо націлені на таку роботу над собою, то, звичайно ж, результат, він довго чекати нас не заставить. Я вам дуже дякую, пане Сергію, що прийшли сьогодні до нашої студії. Будемо чекати ще вас з новими ідеями, а ми зустрінемось з вами за декілька хвилин.